Ми вітання всім глядачам 12-го каналу. Я впевнена, що ви з нами і дивитеся оперативно актуальну і головне перевірену інформацію. Ви знаєте, насамперед для себе я поставила запитання, чи можемо ми з настанням тепла ходити до лісу, відпочивати, розводити багаття, збирати квіти, ну, зрештою, взагалі, от ви знаєте, просто подихати природою. Чи є на це заборона, ну, і взагалі, що з приводу цього говорять експерти, які працюють у цій галузі? Про це не тільки в ефірі 12-го каналу маємо нагоду розпитати у Войцеховського Руслана, він перший заступник начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства у нашій студії. Пане Руслане, вітання вам. Навзаєм. Вітаю всіх глядачів у студії. Ви знаєте, от, пане Руслан, одразу ж до старту нашого ефіру я собі сама поставила запитання, що ми можемо, звичайні громадяни, ходити до лісу, чи не ходити до лісу, і де це може бути небезпечно. Чим ми керуємося в період воєнного стану, який триває поки що в третій раз до 25 травня, на ось цей проміжок часу, що стосується лісу і оцієї території лісової рекреації? Взагалі, лісові насадження – це є загальнодоступні по території України, ніяких обмежень, окрім настання 5 класу пожежної небезпеки, до настання військового стану в нас по Україні не вводилось. Но в зв'язку з військовою агресією, в зв'язку з тим, що в лісових масивах є різного роду, навіть зараз, і військові формування для охорони нашої батьківщини, для того, щоб уникнути десь і запалювання, необережного поводження з вогнем місцевого населення, було видано розпорядження Волинської військової адміністрації від 23 березня 2022 року номер 198 про протипожежні заходи в лісових масивах області на період 2022 року, який забороняє на час військового стану простим громадянам відвідувати лісові масиви. Ми, в свою чергу, працівники Державної лісової охорони, просимо віднестися до даного розпорядження з розумінням. Дасть Бог, закінчиться війна, ніхто ніяких обмежень тоді знімуться. Я кажу, тоді будуть обмеження тільки при настанні 5 класу пожежної небезпеки. Зараз просимо громадян десь перетерпіти. У нас є досить велика розгалужена система рекреаційних пунктів, і якщо людина бажає відпочити, може поїхати туди і отримати саму насолоду на рекреаційному пункті. Одразу буду запитувати, чи це стосується усіх районів нашої області згідно так поділу децентралізації? Так, це все, це стосується усіх без винятку районів нашої області. Наперед скажу чому. Тому що дуже багато, практично, напевно, окрім Луцького району, всі межують з Білоруссю, яка сьогодні є країна-агресором, які, ну, ми не можемо передбачити, які будуть дії зі сторони агресора. Далі лісові масиви, які не межують, ну, не є прикордонними, вони є навкруги наших великих міст, які також можуть становити загрозу. І вертаюся до вже того, що я озвучував, в наших лісових масивах є сьогодні і Збройні сили, є територіальна оборона, і я думаю, десь, ну, не будуть сильно раді військові, коли буде навіть в цілях конспірації, коли дуже багато буде населення там від сьогодні ходити. От, до речі, одразу ми собі таку змоделюємо ситуацію, якщо люди таки пішли, умовно там, ось, я не закликаю ходити по конвалії, але зараз їх масово продають, і вони ростуть у лісі. І я ось на запитання кажу, а де збирали? У лісі. Якщо люди потрапляють до лісу, зустрічають військових, може бути, ну, знову ж таки, ну не диверсант вже жінка з конваліями, але всяка може бути ситуація. Є якесь покарання, якесь попередження, чи можуть телефонувати в поліцію? От ми зараз так застережемо тих, хто буде збиратися. Якщо збирають конвалії, це є адміністративне правопорушення, це вже більше питання екологи притягають до відповідальності. Якщо десь побачать військових, я думаю, військові будуть і уточнювати ціль даного візиту, і далі документи, що це за особа, з якою метою вона тут перебуває, і відпочинок, відповідно, буде даним якимись такими діями неповноцінний і, можливо, навіть і втрачений. Ось запитаю, куди ж можна ходити? От все ж таки, знаєте, той, хто захоче з настанням тепла побачити природу, знаєте, пройтися і навіть подихати цими квітами, цією красою, ось банально, всі лучани знають екологічну стежку у гаражі. От ми теж часто збиралися з донечкою, саме там проводили свої вихідні, але цього року з настанням воєнного часу, ну, ні разу не поїхали.
Ну, взагалі, от яка ситуація так на околицях міста, куди можна зібратися? І чи там можна бути в такому лісі, як Гараджа? Гараджа – це відноситься до лісового масиву, і, відповідно, тут діє також оця заборона про відвідування лісових масивів в військовий стан. Але я хочу заспокоїти наших громадян. Дуже багато є і приїжджих громадян. На Волині досить розвинута і потужна система рекреаційних пунктів, яка була закладена нашими попередниками, розвивається і за безпосередньої участі сьогодні нас. В минулому році було тільки 6 нових побудовано. Фактично по кожній автодорозі лісовички і наші рекреаційні пункти. Цілком, от ви самі про це знаєте. Якщо взяти ліс, практично кром одинаковий. Якщо квітка росте на узліссі, та сама квітка є і в середині лісу. Тобто великої потреби йти і шукати десь за кілометр, за півтора від автодоріг, не знаючи цього лісу, немає. Але ось біля автодороги безпечно? Ось умовно, знаєте, от просто банально, так, от запитаю, хто бачив ці рекреаційні пункти, вони зазвичай, ну хай там, от в глибину, ну максимум до 100 метрів дотягають від лісу, від самої дороги, правильно? Так, кожен рекреаційний пункт, він відмежований, і по території будете знати, що там безпечно знаходитися, і якщо взяти рослинність лісу, вона також є, що в лісі всередині, що на даному рекреаційному пункті. Тобто раптом хочуть люди зупинитися, вони можуть біля дороги пройтися, але не заходити в глибину лісу. Ну, в глибині лісу, знову ж таки, вертається вже в декотре. Біля наших доріг дуже багато блокпостів, дуже багато інших об'єктів військової інфраструктури, які, можливо, навіть непомітні, не озброєним оком, коли їде людина біля лісу. Ви знаєте, от ми нещодавно навіть в цілях нашого журналістського дослідження були на Любешівщині, де ось одразу фактично білоруський кордон, телефонували і до шачан, які мешкають на кордоні з Білоруссю. Ось ці регіони, вони взагалі, мабуть, будуть під забороною і все літо, і невідомо, коли там можна буде безпечно туди заходити. У прикордоні діє своя система перепусток, навіть і в мирний час, коли десь ми проводили якісь роботи, чи лісокультурні, чи лісозаготівельні, ми погоджували, хто з наших працівників буде знаходитися безпосередньо місцевості, безпосередньому місці біля державного кордону. І зараз там правила ще більш жорсткі. Тобто по гриби любишівці туди вже не підуть цього року. Ну, так, будемо надіятись на перемогу, будемо надіятись, що до грибів буде все так, як було до сьогоднішнього часу, завдячуючи вмілим діям наших Збройних сил, за що їм безмежно дякуємо. Ми теж приєднуємося до вдячності, але про потравневі гриби закликати до лісу нікого не буду. Чекаємо все ж таки перемоги. От знову ж таки, є той пункт, який говорить про пожежу небезпеку, і ми бачили, що було з сухою травою. Ось фактично березень. Ми мали дуже такі страшні проблеми. Чи є зараз порушення у лісі з приводу тих, хто захотів розвести багаття? Була така інформація десь? На превеликий жаль. Ну, я хочу знову ж таки внести ясність. Всі наші пожежі, як правило, вони виникають в зв'язку з необережним поводженням людини з вогнем. Іншими, ну це дуже м'яко сказано, якщо говорити напряму, це і підпал. Інше питання, чи це зроблено свідомо, чи десь з необережності, чи з незнання, це інше питання. Але необережне поводження з ним – це є підпал. На жаль, ми мали два прикрих випадки навіть на минулому тижні, де були зафіксовані пожежі по території Володимир-Волинського лісгоспу, а також по території Любомльського лісгоспу. Всі ці пожежі, знову ж таки, виникли на самосівах або на землях, які прилягають до території державного фонду, які сьогодні є в відомстві об'єднаних територіальних громад, де місцеве самоврядування повинно би було навести належний десь там і протипожежні захисти. І коли вони, мене одноразові лісівники зверталися з пропозицією передати землі, які є самозаліснені, в наше відомство або десь створити чи комунальні господарства, тобто під кожним лісовим масивом, щоб людина несла відповідальність, вони були під охороною. Дехто прислухався, але, як показує практика, досить багато
представники органів місцевого самоврядування не порахували це за потрібне, тоді в мене знову ж таки прохання. Якщо ви не передаєте під охорону десь спеціалізованим підприємствам, наведіть порядок і робіть охорону самим. Тому що десь, знову ж повторюю, необережне поводження з вогнем або так званий підпал, він несе сьогодні досить велику загрозу. Я не рахую, не буду говорити вже про значні матеріальні втрати, це просто кисень, який сьогодні згоряє, і це всі небезпечні гази, які утворюються на пожежі, які ми сьогодні дихаємо. Нам достатньо сьогодні цього повітря спаленого, який є, дає нам війна, дає військова, і ми отримуємо в результаті військової агресії. Ми завжди говоримо, що Волинь – це синьока, це одне з найкрасивіших місць по території України. Ми це декларуємо, ми хочемо, щоб не далі вона так і залишилась. Ось ви сказали про ці два прикрих випадки, якраз було й тепло минулого тижня. Чи є там якісь штрафні санкції на тих? Чи вдалося притягнути когось до відповідальності? Адже штраф за паління сухої трави, він чималий? Так, штраф за паління сухої трави досить великий. Якщо взяти по сьогодні, людину можна притягнути по статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І штраф складає від 3060 до 6120 гривень. Якщо ці дії вчинені в лісових масивах, то штраф буде від 4590 гривень до 15300. Оце якщо захотів посмажити шашлики і так потрапив під, ну, знову ж таки, ну, вдалося спіймати цю людину на гарячому, так, з тими ж гарячими шашликами, то штраф може бути аж 15 тисяч гривень. Тому ми ще раз наголошуємо, спеціально для того, щоб люди могли повноцінно відпочити, для того, щоб було поєднання людей з природою. У нас є досить розвинена наші рекреаційні пункти. Мережа рекреаційних пунктів фактично недалеко від міст, ви можете на любі вподобання знайти і там комфортно відпочити. Не ризикуючи тим, що ви будете притягнуті до відповідальності, не ризикуючи тим, що ваші дії можуть спричинити лісову пожежу. А ось одразу знаю, що це не в вашому підпорядкуванні лісового та мисливського господарства, прибережні смуги. Хто там контролює ситуацію? Оскільки жінки і біля озер наших, ось самі сказали, Синьока, Волинь, можуть теж собі люди відпочивати. Дивлячись, чия це територія. Чи це територія органів місцевого самоврядування, чи це територія водників. Запитаю за сезон полювання. От все ж таки, мисливське господарство, то це теж у вашому підпорядкуванні. Так. А от зараз, в період воєнного стану, я впевнена, що в нас є чоловіки, які знають, що таке і коли сезони полювання, зараз зміни є в зв'язку з введенням воєнного стану, в зв'язку з цим наказом? Сьогодні дуже багато людей звертається, як і хочуть, є бажання в них і отримати мисливські квитки, поміняти контрольні картки, але в зв'язку з військовим станом хочу всіх попередити, що адміністративні послуги не надаються. Як надалі буде? Всі надіємося на перемогу, всі надіємося до звичного нашого життя, щоб українські збройні сили, український народ вижене агресора і полювання буде. Але в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з забороною відвідування лісових масивів, я думаю, що його просто не буде. Ну, це моя, ніхто не може передбачити, це моя така суб'єктивна думка. Я от знаю, нещодавно двох навіть спіймали чоловіків зі зброєю у лісі. Про це навіть ми повідомляли в наших новинах 12-го каналу. Такі люди притягнуті будуть до відповідальності, якщо вони з карабіном у лісі. Так, тому що перебування людей в мисливських угіддях зброї прирівнюється до полювання. А знову ж таки, як лісівники забезпечують життя тварин? Ну, от вони ж залишаються, як-не-як, і в наших заповідниках на території краю. То тут, як ви працюєте? Ну, я розумію, що ви маєте спеціальні дозволи для того, щоб ходити до лісу і забезпечувати все необхідне. Саме так, для забезпечення функціонування мисливської фауни в нас щороку сіються кормові поля, ведуться підгодівлі, де це необхідно. Далі, для того, щоб наростити популяцію тварин, яких сьогодні недостатня кількість, будуються вольєри для того, щоб вони могли розмножитися, перебути, акліматизуватися і після того вже випустити в природнє їхнє середовище, де вони можуть нормально бути.
Тобто ця робота незалежно від воєнного стану вона зараз веде, вона ведеться, тому що тут є певні такі оговорки. Якщо взяти по військовому стану, працівникам лісгоспів, військовим дозволено перебувати в лісових масивах, виконувати свої безпосередні господарські функції. Ви знаєте, мені так пригадується один із таких маршрутів, які люблять наші волиняни. Я впевнена, що і приїжджі про це вже дізналися. Це Воротнів. Всі туди приїздили і бачили, де там навіть годівнички є для тварин по дорозі. А туди можна ходити? Ні. Теж заборонено. Ось бачите, одразу розпитали. Окрім тільки рекреаційні пункти. Тобто в глибину туди, де раніше могли йти відпочивати, не. Тепер туди діє і просимо заборону. Ще раз з розумінням віднестися до даної ситуації. Думаю, що вона все швидко випросить. Були ситуації такі, що хтось, знаєте, з таким охочим бажанням проривався кудись і вдалося викликати і поліцію або вживати якихось заходів, тому що ж є безпосередньо і люди, які контролюються. От я навіть за Воротнів знаю, там є люди, які є ось на такому невеличкому пункті охорони постійно. Розумієте, не дивлячись на ці сьогодні штрафи, які є для порушників навіть правил пожежної безпеки, працівники державної лісової охорони, вони завжди старалися з розумінням віднестися до кожного громадянина. Ми більше націлюємо своїх працівників на превентивні заходи. Ми стараємося пояснити про наслідки, пояснити, чому так сталося. Більшість людей це розуміють. Ну, на жаль, нам так довелося сьогодні бути в такій непростій ситуації. От ще можу запитати, хто живе на Поліссі? Ось ми знаємо Камінь-Каширщина, там фактично що не хата, то ліс. І можна з околиць вже бачити сосновий бір, який фактично в самому селі. Тут якесь особливе є визначення для таких сіл? Чи тут вже люди мають самі керуватися, що вони ось біля своєї хати до лісу ходять, а десь глибше ні? От ви знаєте про розташування нашого Полісся, де теж і річки, і болота, і поля, і все. Ну, біля кожного населеного пункту, тим більше, якщо в нас є досить багато населених пунктів, які знаходяться безпосередньо в лісовій масиві, ми з розумінням теж ставимося. Люди мають десь і жити, люди можуть десь і сходити. Навколо свого місця. Тут діє ще інше таке правило, що одне одного знають, одне за одним дивляться, чужих немає. І фактично йде такий двійний контроль, як від працівників державної лісової охорони, так і від самих місцевих жителів, які повідомляють, що в даній території десь появився, можливо, людина приїжджа, людина не з цього регіону, ну і вже більш тоді інші якісь такі методи впливу на це є. І ще запитаю, все ж таки, для тих, хто, можливо, в цілях роботи, ну, якихось інших заходів, захоче потрапити до лісу, перепустки видаються для кого? Чи журналісти, наприклад, от навіть про нашу роботу, мають звертатися безпосередньо до вас, аби отримати дозвіл на роботу в тій чи іншій місцевості? Чи це не куруєте саме ви, а хтось інший? Я хочу, от якщо журналісти десь з певними навіть висвітлення деякої інформації, зверніться безпосередньо в лісгосп. Працівники державних лісогосподарських підприємств, державна лісова охорона має право перебувати в лісі. І якщо за потреби, вони вас проведуть, покажуть все те, що вас цікавить. Окрім того, крім військових, мають право і електрики, тому що дуже багато ліній електропередач проходить через ліс. Їм треба певні робити і ремонтні роботи. Тобто всі люди, які безпосередньо їхня виробнича діяльність десь пов'язана з лісовими масивами, вони мають право туди заходити. Ще можу допитати, чи триває співпраця із представниками тероборони? Тобто на початку, насправді, коли тільки починалася війна, ще був лютий, дуже багато зусиль для будівництва блокпостів були надані саме лісівниками, тому що як-не-як, але робити міцний блокпост допомагали саме з дерева. Потім їх частково розібрали, ми бачимо трішки звільнену трасу, яка рухається, зокрема, навіть Р-14, вже немає стільки багато блокпостів, але чи вона продовжується, ця співпраця? Продовжується співпраця зі всіма військовими формуваннями, які знаходяться на території області. Якщо виникає потреба десь чи в дровах, ну, бо всі ми знаємо, що було холодно, лісівники взяли на себе обов'язки забезпечувати дровами наших захисників. Якщо є була потреба у
пиломатеріалах для будівництва тих чи інших фортифікаційних споруд. Безпосередньо керівник військової частини звертався чи на адміністрацію військову, чи в лісогосподарське підприємство. Ми по мірі можливості законно робили і надавали допомогу. Пірташ допомоги було надано досить багато, але працюємо так, як і всі, для перемоги. Ви знаєте, пане Руслане, на сам кінець ми будемо підсумовувати, то зрештою, якщо таки зібралися до лісу, якими правилами потрібно користуватися для того, щоб не потрапити в поле зору військових, ну і зрештою провести час із користю і побути, зокрема, на природі. Підсумуємо все. От будуть вихідні, а буде дуже тепло, а там згодом і зелені свята, все ж таки обираємо для себе. Якщо ви вирішили відвідати лісові масиви, передивіться, будь ласка, де найближчий рекреаційний пункт. Ви можете собі обрати навіть і фотографії, можете і в соціальних мережах, ви не тільки можете побачити фотографії, можете почитати сьогодні відгуки про даний рекреаційний пункт. Їх є досить багато, вони є біля кожного великого міста, вони є біля автодоріг. Виберіть, який вам до смаку, поїдьте. Є відповідні стоянки, є бесідки, є місця для вогнища. Ніхто не буде обмежувати ваші свободи. Проведіть даний час з користю і не порушуйте тих норм і правил, які сьогодні прописано. І ще одне, чому виникає дуже багато пожеж, те, що я говорив, навіть от з необережного поводження людей. Людина сама по собі, можливо, навіть впевнена. Вона думає, чи впевнена, чи не обізнана. І думаючи від того, що запаливши невеличкий сірник, так, сьогодні, ну, чи з метою десь прибирання якоїсь сухої рослинності, чи з будь-якої іншої десь причини, чи розклавши багаття, людина думає, що вона справиться з цим невеличким осередком загоряння. Але тут буває, зразу може налетіти десь і швидкий вітер. Може бути дуже багато різних причин, коли навіть певність цієї людини, вона, ну, втрачається. Тому що запалили, вітер підібрав, розкинув на декілька 5-7 метрів, людина розгублюється, як правило, люди втікають, залишаючи після себе оцей цей осередок загоряння, і виникає пожежа. Я не говорю, що ці пожежі, які виникають, вони зроблені десь з певним умислом. Це більше з необережності. І через те ми хочемо застерегти наших громадян, щоб ми одне одного розуміли, щоб сьогодні всі ми розуміємо, що доходи громадян впали в зв'язку з військовим станом, щоб ми сьогодні не притягали вас до відповідальності, ми це мусимо робити відповідно чинного законодавства. Давайте дотриматися тих простих правил, які на сьогодні діють. Є певні обмеження, терпимо і чекаємо, поки вони відміняться. І чекаємо перемоги, це найголовніше. І надіємось на перемогу, завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи тим сьогодні хлопцям і дівчатам, які захищають нашу країну. З такими словами завершуємо ефір із Русланом Войцеховським. Нагадаю, це перший заступник начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Я вам бажаю менше порушників і, як то кажуть, швидкого наближення перемоги, про яку ми сьогодні не раз згадували. І миру всім. Дякую. Дякую всім глядачам 12-го каналу. Будьте з нами. Як бачите, завжди інформуємо вас про найоперативніше. Дотримуємося правил, які сьогодні почули впродовж цієї розмови. І не перемикайте. Побачимось.